На тренінг поліцейські приїхали зі всіх районів, окрім Монастириського. Заняття з ними проводять два тренери – громадські омбудсмени із захисту виборчих прав. Ми показуємо відео конкретне, яке фіксували наші спостерігачі різних порушень. Спільно вирішуємо, як кваліфікувати, і так само працюємо над практичними кейсами, які знову ж таки взяті з життя, в тому числі як вже з цієї виборчої кампанії, конкретні порушення. Обговорюємо, як кваліфікувати, як фіксувати. Окремо слідчими говоримо про специфіку збирання доказової бази, про оформлення належних матеріалів вже щоб для фіксації цих порушень. Володимир Гарієвський, громадський омбудсмен, приїхав на тренінг з Хмельницького. Ознайомив поліцейських з нововведеннями у виборчій судовій практиці. Ми, як громадські омбудсмени, постійно здійснюємо аналіз судової практики, яка в нас досить неоднорідна і не стала. Тому ми вже намагалися донести це нове, те, що, наприклад, як суди дивляться на ті чи інші питання, які недостатньо чітко врегульовані в законах. Марія Цеп'ящук з Рівненщини познайомила присутніх з відмінностями у законодавстві між виборчими процесами президентських і виборів до Верховної Ради. На відміну від президентських виборів, даний закон набагато більш деталізує визначення поняття агітації. Скажімо, прямо вказано про те, що політична реклама, там, наприклад, вживання символіки партії, це є політична, ну, власне, є політична реклама і є форма агітації. Введені певні особливості щодо поняття надання там певної продукції під час агітації, чого не було у президентському законі. Скажімо, якщо партія надає там певні товари чи певну продукцію із своєю символікою, але ця продукція, її вартість не перевищує там 125 гривень 19 копійок, це буде правомірно. Ось, якщо вже більше, або це не є продукція брендова, брендована, то це будуть неправомірні дії. Цього також не було у законодавстві про вибори президента. Заступник начальника Тернопільського відділення Нацполіції області Ярослав Мудрий цьогоріч втретє на тренінгах. На питання, що нового почув сьогодні, відповідає так. Щодо сум, з яких настає кримінальна відповідальність за підкуп виборця. Ну і плюс щодо місць розміщення агітаційних матеріалів, скажімо, там заборона розміщувати їх на автовокзалах, залізничних вокзалах, в транспортних засобах чи на них, зокрема. Тренінг тривав 4 години. Світлана Лазорих, Андрій Бодак. Новини.